Ненавмисне вбивством. Таке звинувачення висунули у Британії водієві вантажівки, у якій від задухи загинули 39 мігрантів. Більшість із них, за попередніми даними, були з В'єтнаму. У селах, звідки родом, загиблі вже відправили панахиди. Більше деталей розкаже Олена Абрамович. У в'єтнамській провінції Нгеан масова панахида. 25 із 39 жертв були саме звідси. І хоч британська поліція поки до кінця не встановила особи загиблих, тут переконані, це саме їхні рідні, з якими нещодавно зник зв'язок. Хтось отримав повідомлення від своїх дітей про те, що вони задихаються. Хтось – дзвінок від родичів з Лондона. У мене є родичі, які там працюють. Вони подзвонили та сказали, що мій син був у тій вантажівці. Вони знали маршрут, мали його зустріти у конкретний час, у конкретному місці, де всіх мали висадити. Думаю, це правда, бо від мого сина не було ніяких звісток. Відспівує 20-річного сина і 60-річний Нгін Зіджа. Каже, хоч тут часто говорять, що шлях до Лондона безпечний, він вмовляв сина не ризикувати. Я радив йому не їхати. Казав, що хоч ми і не маємо великих статків та завжди важко працюємо, але змогли нормально виростити своїх дітей. Сім'я має ферму та виховувала 6 дітей. Податися до Європи планував ще один син. Тепер передумав. Я хотів поїхати до Великої Британії як студент, бо там був мій брат, який допомагав би мені. Але тепер я дуже засмучений і більше не хочу нікуди їхати. Хочу навчитися заробляти гроші тут і підтримувати батьків, як можу. Мати ж досі не може повірити у те, що сталося. Хоч ми всі певні, що його вже нема, я досі чекаю, що він ось подзвонить. Щоб потрапити нелегально до Великої Британії, сім'ї мігрантів мали зібрати чималі кошти. За свідченням рідних, хтось платив лише за переправу із Франції – 14 тисяч доларів, інші – ще більше. Їхні батьки були змушені продавати або віддавати в заставу свої будинки, щоб діти могли поїхати на заробітки. А тепер ці діти мертві у далекій незнайомій країні, а сім'ї не знають, як жити далі. Тіла почнуть повертати додому, як тільки будуть остаточно встановлені особи загиблих, повідомила британська поліція. Більшість з них мали підроблені китайські паспорти, проте виявилися в'єтнамцями. Я підкреслюю, ми ще не встановили національність усіх осіб, але на даний момент я фокусуюсь на якомога тіснішій співпраці з в'єтнамською спільнотою. Водієві вантажівки холодильника, у якій загинули 39 мігрантів, 25-річному британцю Морісону Робінсону висунули звинувачення у ненавмисному вбивстві. Окрім того, йому інкримінують змову з метою торгівлі людьми та сприяння нелегальній міграції. Арештовані ще двоє ймовірних співучасників незаконних схем, теж британців. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».